Харківський ліцей будівельних технологій вже вчетверте гостинно приймає учасників рекреаційних ігор «У волі сила». Цьогоріч це вже змагання обласного масштабу, на які приїхало більше 100 спортсменів з особливими потребами. Ці змагання проводяться і в різних країнах Європи. Ми приймали участь на протязі 9 років в цих змаганнях, команда нашого навчального закладу. І ми поділилися таким досвідом цих змагань, які знайшли місце в Харківському регіоні. І от уже який рік поспіль проводяться в нашому регіоні на достатньо успішному рівні. Цього року ми так порахували, буде учасників 147 учасників. Рекреаційні ігри – це не визначення лідерів. Це, перш за все, реабілітація, адже змагання проводяться у видах спорту, які допомагають людям з особливими потребами повірити у себе, отримати приємні емоції і просто гарно провести час. Марія Удачина завдяки цим іграм розкрилася як успішна спортсменка, яка вже має чимало нагород. Я багато видів займаюся видом – футбол, баскетбол, легка атлетика, бадмінтон, теніс. Дуже багато там ігор, прыжки. Дуже багато. Вот так вот. А побувала я в Хорватії, в Україні була, в Германії була, в Польщі була. У мене 115 медалей. Змагання пройшли на високому рівні завдяки ініціаторам та організаторам. Вони посприяли, щоб усі учасники отримали призи, нагороди і незабутні приємні емоції на згадку. Це вперше, коли було предложено людьми не від організації інвалідів, і повністю вони взяли на себе организацию. Без наград сегодня, конечно, никто не уйдет. Соответственно, та категория людей, которая сегодня принимает участие в этих соревнованиях, заслуживает того, чтобы все были отмечены. Потому что их жизнедеятельность, жизнерадостность, их энтузиазм можно позавидовать даже здоровым людям. Поэтому, если даже люди эти будут занимать последние места, это будет называться третье место, они обязательно будут отмечены медалями, грамотами. И мы с собой завезли еще сейчас ценные подарки. Но ценные подарки мы сейчас оставим сюрпризом для того, чтобы детям было приятно потом их открывать. Каждый человек, который имеет определенные возможности в этом мире, в первую очередь должен использовать их для того, чтобы сделать лучше мир других людей. І мир, який його окружає. Спортсмени приїхали до Харкова з усієї Слобожанщини. І вони щиро вдячні організаторам за таку нагоду гарно провести час та ще й показати свої спортивні здібності. Ми приїхали з Куп'янська, щоб прийняти участь в цьому гарному, закладі, щоб помірятися силою. Дякую, що участвуємо і нас не забувають, нас приглашають в такий чудовий день, який сонячний, такий радісний. От приємно приїжджати і показати себе, що я вмію. Усі учасники рекреаційних ігор вже з нетерпінням чекають наступних змагань. Вони мають відбутися вже восени.